визначаємо проблему, ми працюємо над нею. Такий захід, як наш форум, є унікальним і за змістом, і за форматом. Системний підхід до здійснення заходів щодо підвищення надзвичайних екологічних чи звичайних питань. Жінки в умовах епохи збройних конфліктів. Результати нашої кропіткої потужної роботи. Що коли буде цей перелік посад збільшуватись і розширюватись. Про захист природних прав жінок на гідну роль у суспільстві, безпеку, особистісний розвиток і ще багато чого. І ми розуміємо, що гендер – це не тільки про жінок і чоловіків, це про справедливість. Тож я прошу поділитися своїми думками з цього приводу пані Марину Порошенко. Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю у Харкові учасників першого міжнародного гендерного форуму. Сьогодні ми з вами є свідками створення першого і масштабного українського майданчика для розвитку лідерського потенціалу жінок та підвищення їх рівня впливу на суспільно-економічні процеси в державі. На перший погляд, може здаватися, що ці теми мало стосуються України. Однак, як не дивно, відповідно до індексу гендерної нерівності 2016 року, Україна визнана далеко не найкращою країною Європи для жінок. Згідно з даними Державної служби статистики, українські жінки отримують на 36% меншу зарплату, ніж чоловіки, при рівних посадах і навичках. За результатами інших досліджень, цей розрив ще більший. Причому на позиціях топ-менеджерів жінки отримують лише 58% від зарплати чоловіків. І ми розуміємо, що така ситуація суперечить взятим Україною міжнародним зобов'язанням. Однак хочу підкреслити, що з часів Революції Гідності ми активно будуємо суспільство, в якому кожний громадянин має рівні права на самореалізацію, незалежно від статі чи зовнішніх проявів. І як результат, за останні роки українська держава зробила вагоме зрушення у питанні забезпечення рівних прав і можливостей, в тому числі щодо формування інклюзивного середовища і гендерної рівності. І ми дійсно можемо констатувати, що сьогодні у нас немає яскраво вираженої дискримінації за гендерною ознакою. Наші жінки мають безліч можливостей для реалізації своїх потенціалів. Вони є парламентарями, обіймають високі посади в уряді і в бізнесі. Сьогодні в українському парламенті 12% від загального складу депутатів – жінки. І це найвищий показник за весь час незалежної України. Хочу навести порівняння, що у середньому по Європі цей показник становить 23%. Я впевнена, що показник жіночого представництва на керівних посадах в Україні може бути ще більшим, якщо державою будуть усунені перепони, які стоять на заваді рівних можливостей та умов праці для всіх без винятку. Тому наше першочергове завдання – боротися з гендерними стереотипами. Сьогодні ми живемо у європейській державі, де мають з повагою ставитися до кожної особистості, без упереджень, дискримінації і на принципах гендерної паритетності. І ці основи ми маємо виховувати уже з дитинства. Це обов'язок не лише батьків, а й завдання для педагогів. Якщо ми хочемо, щоб була рівність, ми не маємо розділяти, що можуть робити тільки чоловіки, а що лише жінки. І після цього наші діти відчують себе рівними. А зараз хочу процитувати слова британського принца Гаррі. Коли жінки отримують рівні права з чоловіками, вони радикально покращують життя всіх, хто їх оточує, своїх сімей, громад і країн. І я впевнена, що з цим висловом важко не погодитись. І на завершення хочу поділитися
цікавими результатами експертів Всесвітнього економічного форуму. Вони підрахували, що економічний гендерний паритет може принести, увага, 200 мільярдів доларів для США, 526 мільярдів доларів для Японії та 285 мільярдів доларів для Німеччини. Вражаючі цифри, не правда ли? Позитивні результати скорочення гендерного розриву в сфері зайнятості підводить і Світовий банк. За його даними, це стало рушійною силою економічного зростання в Європі за останні десятиріччя. І навпаки, обмеження доступу жінок до ринків праці дорого коштує глобальній економіці. За деякими оцінками, Східна Азія втрачає до 45 мільярдів доларів щорічно за рахунок обмеженого доступу жінок до можливостей працевлаштування. Тому питання гендерної рівності – це не просто модний європейський бренд, а як бачимо, це ще і інструмент фінансового процвітання та один з невід'ємних чинників побудови безпечного і толерантного суспільства. Тож нехай сьогодні форум сприяє подальшим гендерним перетворенням в Україні, а кар'єрний успіх українських жінок стане життєвим принципом. Дякую за увагу. Спасибі, пані.